честь второй годовщины освобождения города Рубежное от бандформирований у памятного знака погибшим военнослужащим Новоград-Волынской бригады собрались бойцы, представители власти и общественности города. Они почтили память героев, которые отдали свою жизнь в боях за город. Хочу низко вклонитись тим, хто ризикував життям, хто віддав своє життя. Хочу низько вклонитись їхнім родинам, їхнім матерям. Вони проявили дійсно не на словах, а на реальних діях. Самопожертву, патріотизм. І зі зброєю в руках, ризикуючи життям, а хтось віддав це життя, захищали дійсно нас, мирних, і захищали державу. Жителі міста побачили, що над руслом ріки Сєвєрський Донець літають бойові вертольоти. Населення навіть не знало, що тут відбувалося. Тільки вже к обіду, к вечору ми узнали, що відбувалося. После этого был установлен блокпост на Старой Краснянке. В июле пришли с бронной силы, пришли в батальон милицейский Чернигов, Луганск-1. День освобождения праздника для тех, кто участвовал, как бы праздника не чувствуется.